сіймо безперестанно. Справді. А що сіяти? У вас є розум Христів, то і сійте. Якщо маєш розум, то ясно, що ти не почнеш людині говорити про откровення. Відразу. Про сім церков, які післання до тих семи церков, що там ангели стоять. Ну і що? Ну, да, розумний чоловік щось таке говорить, як помішаний. Ну, коли ви почнете знову ж з народження згори, якщо ви почнете говорити, що ви сієте те слово, слово з Євангелії, яке є основою. Ну, якщо людина потрапляє до вас вже народженої згори, ви можете говорити, а чи водимий ви духом? І я вам хочу сказати, оці народжені згори, я ще ні одного. Ну, не зустрів я чоловіка, який знає, що таке бути водимим духом святим. Придумують це. Да, все приписують, що від Духа Святого. І що він помічник, і що він мається учитель, і те, що він дух істини, і приведе до істини. Ну, що таке водіння Духом Святим, вони не знають. Не посіяли в них. Вони дійдуть до цього. Я вірю, дійдуть. Вони знайдуть в нас проповідь цю і нарешті зрозуміють. Але головне, щоб вони говорили не від знань, тому що ви тоді подивитеся на їхній Фейсбук і подивитеся, а чи справді вони правдою викривають гріх. Нам не треба просто казати, це гріх, це неправильно, це оце. Нам треба говорити правду. Христос ніколи не давав, щоб з нього малювали картини. Картина, яка намальована, це уява людська, і це є ідол, якому люди поклоняються. Чому? Бо приходять, коли цілують, вже поклоняються. То кадилу святому поклоняється, то Христу чесному поклоняється. Я хочу сказати, це уявляєте, мама поклоняється кулі, яка вбила її сина на війні. Ми поклоняємося Христу. Не Христу, а ми поклоняємося. Який хрест чесний? Що він на ньому розп'яли? Це чеснота? Це вбивця? Це мається гильотина? Це шнурок, на якому повішений? Його підняли на дерево, щоб прокляття він забрав. Щоб він вмер там в муках, стражданнях. А ми, ой, який хрест! Збоченці. Чому? Розуміння не мають. І я говорю, вони будуть психувати. Я знаю, що будуть психувати. Знаю. Чому? Тому що сатана завжди психує. На що? На правду. Його завжди трясе правда. А я вірю в Христа. Христа розп'ято. Хрест Христів – це його дорога. Це то, що він звершив на цій землі. І ця смерть на Христі – це його дорога, це його хрест. Якщо ти такий дуже побожний, то візьми Христа і йди за Ісусом. От Христа такого, як Христос взяв. Бо каже, Христос страждав, і я страждаю. А він що, сказав нам страждати? Оце зерно ми будемо сіяти. Це зерно, яке проросте, яке люди зрозуміють. Господи, я все не так робив. Я не розумів цього. Чому? Я не народжений згори був.